Послання 1039. Бог Отець, я бажаю, щоб ви прийняли істину не з сумнівами у ваших серцях, але з любов'ю і довірою. Вівторок, 4 лютого 2014 року Божого, 15:00. Моя найдорожча дочко, сьогодні особливий день, оскільки я нарешті отримав від тебе дар твого цілковитого прийняття цієї місії. Коли я торкаюсь сердець душ, яких я закликаю проголошувати моє слово, це проголомшує вибрані душі. Моя присутність шокує, але також і заспокоює. Вона викликає величезне потрясіння і вимагає від душі цілковитої довіри. Страх відчувають усі, хто є свідком мого втручання, оскільки це вимагає великої проникливості через конфлікт емоцій, які виникають в душі. Початково душа слабне під абсолютною силою присутності Святого Духа, і тіло відчуває важкість. Почуття загострюються, а інтелект притуплюється. Після цього виникає природне бажання зрозуміти, що відбувається, і можуть з'явитися сумніви. Але присутність Святого Духа є незбагненною і залишиться такою доти, доки моя воля не виповниться і доки душа не прийме того, що від неї очікується. Потім душу охоплює бажання ясності разом з потребою впевненості. І поки вона шукає втіхи і мужності, сила Святого Духа не може бути зупинена чи затримана. Готовність душі дозволити собі стати знаряддям Святого Духа, щоб проголошувати правду, означає, що вона безсила вплинути на Слово, втрутитися в нього чи спотворити його в будь-який спосіб. Людський інтелект бореться з цим час від часу, хоч Святий Дух заспокоює душу, і вона більше не боїться його, завжди виникає надія, що коли місія буде завершена, життя для душі буде продовжуватися так, як і раніше. Але, звичайно, це не завжди так. Бо в цієї моєї місії, яка полягає в тому, щоб зібрати моїх дітей і забрати їх в безпечне місце, в мій світ без кінця, в цієї місії кінця немає. Вона триватиме до останнього дня. Коли ти приймеш зараз цей факт і більше не бажатимеш ніякої іншої альтернативи, ти зможеш нарешті віднайти мир у своєму серці, моя дочко. Діти, тільки тоді, коли ви остаточно приймете мій дар для світу, книгу істини, ви знайдете мир у своїх серцях. Тільки тоді, коли ви визнаєте, що я, Бог Всевишній, все, що є і що буде, спілкуюся зі світом в цей час, ви будете в стані довіритися мені цілковито. Я бажаю, щоб ви прийняли істину не з сумнівами у ваших серцях, але з любов'ю і довірою. Коли ви зробите це, я заллю вас моїм миром і любов'ю. Тільки тоді ви будете наповнені радістю і щастям. Тільки тоді ви будете вільними. Ваш Отець – Бог Всевишній.